Все, поехали. Артем, традиционный вопрос, как отдохнули, насколько сильно? Где побывали? Да. Ну, відпочили быстро, то так, как завжди, відпускові чекаєш рікам, воно так быстро проходить, але перш за все набралось позитивних емоцій, адже відпочинок кожен був в сім'ї. Я думаю, що от це якраз такий відпочинок, який в майбутньому нашому, скажімо, нелегкому сезоні принесе нам користь. А так, як завжди, думаю, ну, це не секрет, що ми завжди футболісти літають в теплій крові, адже вербальська у нас погода і такий настрій пригнічений, а коли відпочиваєш разом з сім'єю, ще десь на морі з синочком, так що все класно. Артем, звичайно, у лютому вже офіційні матчі у Дніпра. Цьогоріч ну, не, так не виходить. Як ти це прокоментуєш? Це краще або більше може підготовки? Да ні, ну яке може бути краще? Ми не вийшли з групи, і, адже скільки в Дніпрі, ми завжди цей бар'єр долали, і як-не-як, якось трошки... Не та ситуація. Нічого не вдієш, це футбол, звичайно, те, що ми треба зробити висновки, і бувають такі, звичайно, періоди, і був в тому році, надіюсь, що такий один з, мабуть, найважкий період за весь час, який є в Дніпрі, і ми розуміємо, що ситуацію потрібно виправляти однозначно в чемпіонаті, адже це місце, де ми зараз знаходимося, це наше місце, і я впевнений, я вірю, що ми зараз добре підготуємося до на зборах, і ситуацію однозначно повинні виправити, адже, ну, якщо ми так залишиться, це нас ніхто не зрозуміє. І тим паче самим неприємно знаходитися на місці, де ми зараз знаходимося. Дякую. Все, спасибо. Все.